ще раз назвати Олег Котов, я директор громадської організації «Миколаївський дослідницько-аналітичний центр». От, згідно цього проєкту, протягом 7-15 жовтня ми проводили опитування громадської думки з питань запровадження громадського бюджету в місті Миколаєві. Виборка дослідження побудована була відповідно до середньої до статевої вікової структури населення міста від 18 років та старше. І обсяг виборки 601 респондент, тип виборки квотна, репрезентована похибка плюс-мінус 4%. Інтервал довіри 0,95. Опитування проводилось особисто, формалізовано фейс-то-фейс. Так, на даний момент рівень обслуговуваності миколаївців про громадський бюджет є відповідним того рівня. Ну, її інформаційної кампанії, яка проводилась. Зараз я зачитаю вам основні цифри, які були виявлені під час засідання, вибачаюся. Значить, на питання, чи знаєте ви, що таке бюджет участі або громадський бюджет, да, були отримані такі відповіді. Так, 25,9%. Ні, 59,6%. Щось чув, 14%. Тобто, дуже очікувано, що майже 60% населення не знають про громадський бюджет, а варіант «щось чули» там 14, да? Виходячи з досвіду проведення подібних досліджень, ну, можна припускати, що і ці 25%, які кажуть, що знають, вони можуть плутати в зв'язку з децентралізацією, те, що є бюджет залучення під час децентралізації, і тут бюджет громадської участі, тобто сума на самом деле, ну, може бути ця ще менше, ніж 25%. От. Значить, яку ми рекомендацію видаємо, як громадська організація, щоб вивернути цю ситуацію? Значить, необхідна обов'язкова серйозна інформаційна кампанія або тривала, або короткочасова, але масштабна. Необхідно підключити до інформування громадян всі підрозділи місця Тенкому, які контактують з громадянами. Будь-яке звернення громадян письмово приватне може бути використано для пропозиції голосувати проєкти в рамках громадського бюджету. Ну, ми ще спиралися на досвід інших міст. Місто Вінниця провела за 3 місяці дуже масштабну інформаційну кампанію і через 3 місяці отримали вже досить високий результат. В той же час місто Полтава в 2016 році весь рік була зайнята лише інформаційною кампанією, а громадський бюджет запустили вже в 2017 році. І той варіант є прийнятними, все залежить від рішення, яке прийнято. Далі, друге питання. Необхідно особливо значити високу підтримку громадянами ідею розподілу частини бюджету міста на проєкти самих громадян. На питання, чи підтримуєте ви ідею про те, що жителі міста повинні мати змогу брати участь в розподілі бюджетних коштів, респонденти відповіли таким чином. Підтримую 86%, не підтримую 8,8%. Важко визначитись 4,5%.